Привіт усім і ласкаво просимо до мого каналу. Сьогодні я з вами поділюся простим і смачним рецептом маринованого перцю чилі. Цей перець має неймовірно гострий і ароматний смак, який точно підкреслить будь-яку страву. Отже, почнемо зі списку інгредієнтів. Нам багато не потрібно. Перець чилі, який можна будь-де знайти в будь-якому супермаркеті чи магазині. Можна халапеньо, можна червоний перець. Можна зелений. У мене сьогодні попався зелений, тому я вирішив зробити саме з зеленого. Він трішки м'якший за червоний перцю чилі. 400 грам, чеснику 5 штук, води 150 мл, цукру 3 столових ложки, солі 1 столова ложка, оцету 100 мл. Можна по вкусу трішки більше. Тепер, коли ми розібралися всі інгредієнти, які у нас є, перейдемо до процесу приготування. Отже, крок перший. Нам потрібно нарізати перці на невеликі кружельця або смужки, десь розміром 1 см. Ви можете видалити насіння, але якщо ви хочете трішки гостріше, то можете залишити. Я, в принципі, залишаю, бо я люблю гостренький перчик. Нарізавши перець, беремо 5 штучок чеснику і не ріжемо на кусочки, а просто його вдавлюємо. Він буде зберігати свою глибину смаку. Беремо глибоку миску, додаємо 150 мл води, чесник, цукор, сіль. Змішуємо всі інгредієнти до повної розчинності. Додаємо до маринаду оцет. Знову перемішуємо, додаємо нарізаний перець до маринаду та перемішуємо, щоб він рівномірно покрився смаковими інгредієнтами. Після того, як з'явиться перша бульбашка на воді, ми виключаємо та накриваємо кришкою. Десь хвилин 15-20 чекаємо та можемо вже наповнювати свою тару. В моєму випадку це 2 баночки невеличкі, там десь 250 мл та 190 мл. Оптимально для цього об'єму. Маринований перець чилі можна тримати в холодильнику протягом кількох тижнів. Ось і готово. Ви володарі смачного маринованого перцю чилі. Цей перець стане чудовим додатком до салатів, сендвічів, гарячих страв, або його можна використовувати як пікантну приправу. Дякую, що переглянули цей відеоролик. Не забудьте підписатися та будьте в курсі всіх нових рецептів.